вітаємо. Це звіти наживо. Всеукраїнський медіапроект Суспільного. І на найближчі 52 хвилини студія UA Поділля перетворюється на майданчик для діалогу громади із директоркою департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяною Дзюблюк. Добрий вечір. Добрий вечір. Поруч із нами у студії громадські експерти, доцентка кафедри екології Хмельницького національного університету Тетяна Виговська, вона ж представляє Всеукраїнську екологічну лігу, і голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Вітаю вас. І спершу інформаційна довідка про пані звітуючу. Прошу. Тетяна Дзюблюк, директор департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної державної адміністрації. Народилася у 1961-му у Червоноармійську, нині Радивилів, Рівненської області. Закінчила інститут інженерів водного господарства за спеціальністю інженер-будівельник водопостачання та каналізації. З 93-го по 2011 рік працювала на різних посадах у виконкомі Хмельницької міської ради. Зокрема, з 2000-го завідуючою відділу з питань екології та раціонального природокористування. З 2010 по 2011 начальницею управління екології та контролю за благоустроєм території міста Хмельницького. З 2011 по 2014 директорка ТОВ «Дефлороеко». Пізніше працює інженером з охорони праці у Хмельницькводоканалі. З 18 січня 2019-го – директорка департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної державної адміністрації. Паралельно очолює Хмельницьке міське товариство охорони природи. Нагадаю, паралельно ми транслюємось у мережах YouTube і Facebook. Там ви можете продовжити ставити свої питання. І за умовами проєкту маємо чіткий регламент і таймінг. Пані Тетяно, по 2 хвилини у вас буде для відповіді на запитання. І звуковий сигнал буде сповіщати, коли час добігатиме кінця. Прошу на нього зважати. Пізніше запропонуємо глядачам долучитися до розмови телефоном. Шановні експерти, ви можете не тільки ставити питання, а й висловлювати свої зауваження, щось доповнювати, уточнювати, але не в перші 5 хвилин, бо вони виключно для звіту пані Тетяни. Прошу, ці 5 хвилин вже починаються. Ну, я розпочну з того, що ще 3 вересня 2018 року з'явилося розпорядження про те, що створюється даний департамент. Але конкурсні засади з відповідності до державної служби були проходження всіх цих процедур, і практично я приступила до роботи з 18 січня поточного року. З чого прийшлося починати? Положення про департамент, формування колективу, хоча більшість колективу – це були ті, які працювали в департаменті агропромислового комплексу, екології та природних ресурсів. І фактично цей весь колектив і перейшов уже в основний склад нашого департаменту. Потім ми робили ще конкурси, добирали фахівців у відповідності до штатного розпису. Ознайомившись з цими повноваженнями, які були надані, я, проаналізувавши їх, почала планувати роботу. Але вже був затверджений план роботи облдержадміністрації, і ми почали готувати першу колегію, яка відбулася 28 травня, і стосувалася вона найактуальнішого, напевно, питання – це поводження з відходами. Я, ще будучи в складі громадської ради при обласній адміністрації, брала активну участь у розробці даної програми, яка затверджена на 18-22 роки. І, відповідно, вже по ній ми і перший раз звітували. Активне було обговорення членами колегії, були визначені багато питань, але я була, в принципі, не дуже задоволена тим, що я доповідала про те, чого не бачила в дійсності. Тому поставила для себе завдання, і протягом червня і липня з працівниками я об'їжджала всі районні центри, де обстежувала разом з представниками райдержадміністрації і керівниками комунальних підприємств, де експлуатуються ті самі полігони або сміттєзвалища, і очисні споруди паралельно, тому що готувалася і до нової колегії, яка відбудеться 29 серпня. Це буде про екологічний стан водних об'єктів і оренду водних об'єктів області. Тому мені хотілося доповідати те, що є реально, фактично, поговоривши перед цим з представниками всіх гілок влади, органами місцевого самоврядування, представниками комунальних підприємств і представниками районних державних адміністрацій.
Звісно, що за результатами уже цих обстежень ми підготували нараду, яка пройшла вчора. І вона проходила в рамках підготовки, роботи і створення регіонального плану управління відходами. Так як наша держава підписала асоціацію з ЄС, вона взяла на себе зобов'язання, що буде втілювати у своє законодавство всі директиви ЄС. І саме в системі управління відходами. Тому була прийнята у 2018 році стратегія саме управління відходами держави. Уже 20 лютого була затверджена національний план дій по даній стратегії, і було дано доручення всім обласним адміністраціям спільно з всіма відповідальними особами і структурами розробити регіональний план. Він має розроблятися на 10 років, і от практично, коли я зробила презентацію перед представниками, а в робочу групу, яка буде розробляти, ввійшло близько 30 представників, хоча кількість велика, але хотілося залучити саме всіх відповідальних і компетентних людей, які будуть приймати в цьому процесі участь, для того, щоб ми робили реальний план, щоб ми писали реальні завдання, ставили, і, звісно, сроки і виконання. За результатами цих обстежень я зрозуміла, що дуже серйозні проблеми у нас ідуть, тому що не сортується сміття, і в цьому є дуже великі завдання перед первинною ланкою їх утворення, а саме нас, громадян. Тому що ми безвідповідально, в першу чергу, відносимось до цього. Якщо навіть, як приклад, в Волочиську, дивлюся, дуже гарні майданчики зробили по сортуванню, поставили контейнера і написали на них великими буквами. Тут пластик, тут харчові, тут різні-різні, там 5-6 видів відходів. Люди все одно скидають в один контейнер, перемішуючи і цим додаючи проблем уже комунальному підприємству, яке повинно відсортовувати, ніби вже відсортоване. Тому тут питання екологічної освіти ми розуміємо, що дуже і дуже серйозні. Треба починати з того. Нібито і вже розпочата ця робота. І ми з департаментом освіти і науки обласної адміністрації розпочинаємо цю роботу. Вона і була. Але я бачу, що в цьому дуже багато є ще недоробок і треба розробляти такі практичні заходи для того, щоб, напевно, вже діти починали вчити своїх батьків. Далі, що стосується очисних споруд і підготовки цієї колегії, яка буде 29 числа, також було обстежено мною 22 об'єкта очисних споруд, і скажу, що стан критичний. Критичний екологічний стан наших водойм з року в рік погіршується, а ще в останні роки, коли вони були засушливими. Звісно, що притоку води було дуже мало, забезпеченість не дотримувалася природна, і тому засушливі такі моменти, вони спричиняли до того, що навіть скидалися нормативно очищені стічні води в більшому об'ємі, ніж були витрати самої річки. Пані Тетяно, будь ласка, завершіть, тому що час вичерпано. Тому є дуже багато завдань, які ми ставимо перед собою. Я буду доповідати, буду показувати абсолютно всі недоліки, і ми будемо разом приймати рішення щодо покращення стану. Дякую, пані Тетяно. Як ви згадали, учора в облдержадміністрації засідала робоча група зі сприяння розробленню проєкту регіонального плану управління відходами у Хмельницькій області. І так, як ви згадали, національний план управління відходами до 30-го року, а він є основою для розроблення планів регіональних, затверджено 20 лютого. От чому в нашій області півроку чекали для того, щоб взятися за цю роботу? Ви знаєте, я скажу, що ми не чекали, ми вже випереджуємо, тому що у відповідності до постанови Кабінету міністрів має бути затверджений порядок розробки даного регіонального плану, а його до цього часу немає. І ми все-таки йдемо на випередки, створюємо робочу групу, тому що може статися так, що ми почнемо її створювати, формувати розділи відповідні, залучати людей до цієї роботи, а потім вийде постанова, яка буде регламентувати інше. Тому ми зараз керуємось методичними рекомендаціями, які міністерство опублікувало на своєму сайті, і будемо давати такі ознайомчі. Вчора я ознайомилася з цією самою презентацією Мінприроди, по ній ми пройшлися по всіх
розділах зрозуміли, що і як ми будемо робити. І мені сподобалося те, що з міста Хмельницького підійшов після цієї наради помічник помічник міського голови, який вже зараз якраз буде в цьому напрямку працювати, тому що вони зараз активно працюють над створенням сміттєпереробного підприємства, вони отримують кошти для рекультивації цього сміттєзвалища і полігону, скажімо так. Тому він запропонував співпрацю. І я дуже цьому рада, тому що через ЄБРР є якісь пропозиції, щоб ми все-таки їхні наробки включали в загальний оцей регіональний план. Це буде дуже добре. Я закликала до цього і всіх представників органів місцевого самоврядування, щоб вони викристалізовували самі цікаві ідеї. Тому що, ну дійсно, я поїхала по районам, дивлюсь, один збирає скло, папір, пластик, метал, там ці баночки, а інші не знають, куди цього подіти. І тому я їх закликала, щоб вони обмінювалися досвідом, і все-таки, щоб хтось забирав це все, робив. Наприклад, знову ж таки, той самий Волочиськ, директор комунального підприємства, він відбирає пластикову пляшку, ще й сортує в себе на території її на кольори. І це підвищує плату, кошти за неї. Вони постараються хоч якісь копійки отримати на цьому, щоб утримувати своє підприємство, паливно-мастильні і так далі матеріали. І ще буквально одне уточнююче від мене питання, і вам, шановні експерти, було надано слово. Ми почули, що оптимістичний прогноз має Хмельницький полігон твердих побутових відходів. Учора ви доповідали про стан 22 полігонів сміттєзвалищ. От скільки із них вичерпали свій ресурс? Вичерпали Коротко. Свій ресурс, я вважаю, Хмельницький і Нітішин. Це те, де вже край. Але Нітішин в цьому плані вигідній ситуації, бо він має земельну ділянку поруч і може практично там приступати до дій, але вони поки що ще формують свої пропозиції, своє бачення. Я спілкувалася з заступником міського голови, вони ще в пошуках оцих варіантів. Славутський міський голова, він вже практично на завершенні все-таки розробки, вже проєктна документація в них є на сортування, на сортувальну лінію, і вони хотіли би переходити в стан регіонального якогось по кластерному типу. Тому ми будемо сприяти таким, в кого вже є наробки, і об'єднувати ці зусилля для вирішення цих питань. Дякую за відповіді. Прошу, шановні, долучайтеся, хто перший. Я хочу згадати, бо питання сміття, знаєте, така анекдотична ситуація. В 1975 році я прийшов на Державну екологічну службу, і зразу після Нового року перше засідання, 76-й рік почався, перше засідання в мерії міській раді, значить, і направляють такого мене туди, я ще там нічого не знаю такого, значить, на це засідання, воно стосується міського звалища. Питання стояло так, воно вичерпало свій ресурс. Це в 76-му році. Це в 76-му році, році вичерпало. Воно вичерпало свій ресурс. Значить, є два варіанти. Або десь робити інше звалище, але за містом, або на цій території, де сьогодні звалище, зробити якийсь сміттєспалювальний завод. І починають рахувати, завод коштує дорого, дешевше зробити там, але тоді возити за місто будуть великі накладні витрати, значить, на транспорт. І так дуже обсуждали, так прямо такі дебати були, все, і це був 76-й рік. До цього я вже відслужив, і вже після того вже на громадській роботі відбув. Значить, питання цього звалища ще стоїть, ще висить, значить, воно над містом, воно все росте, ми бачимо там і гостей якихось південних, там живуть вже в тих ящиках, коробках, щось сортують там. От. Це питання дуже важливе, його дуже потрібно швидко вирішувати. Мені здається, що для міста, це для області мало би бути кооперування всіх коштів, і десь одна-дві звалища таких, ну, я маю в виду не звалища, а сміттєпереробних підприємств зробити на території області, щоб туди довозити. Можливо, такий був би варіант грошей, тому що є економічно вдалі варіанти, скажімо, міста обласного центру, де інвестор зацікавлений би вкладати гроші, а такі, як Новоушиця чи Мирівці, де не так багато сміття, ярмолиці, там ніхто туди кошти вкладати не буде, і воно зависне. Тобто потрібний от комплексний такий підхід, вирішення. Ну, це питання я лише чи маєте сміття. Питання до пані Тетяни? Ну, в принципі, до пані Тетяни, якщо не за колокол, не загремить зараз. Зараз не загремить.
пані Тетяна, в якому плані вона не встигла показати всю... Ну, це неможливо за 5 хвилин показати. Так? Так. Тому що там не лише сміття, там є і повітря, земля, вода, шумове забруднення, магнітне забруднення. Тобто, яка ситуація в цьому плані стоїть, на якому щаблі область знаходиться, скажімо, на фоні всієї України, можливо. Я боюся, що пані Тетяна не встигла ще. Це ж лише створена не так давно структура. Але все одно цікаво буде всім дізнатися в порівнянні з іншими областями, як ми виглядаємо. Так, я якраз не дарма взяла цей екологічний паспорт Хмельницької області. Це оці напрацювання, які щорічно дана структура облдержадміністрація зобов'язана робити екологічний паспорт Хмельницької області за рік. Це всі статистичні дані підсумовуються по всіх напрямках, так як сказав Юрій Олександрович, і він розміщається тут. Повірте, Хмельницька область ще знаходиться в благодатних умовах, тому що вона має великі запаси підземної води, і місто Хмельницьке, і багато районних центрів ще мають, і зараз Хмельницькою обласною адміністрацією прийнята програма «Питна вода», і де, ну, дійсно, в ці маловодні роки люди залишилися без води в криницях. І тому... А за іншими критеріями? Так, за іншими критеріями у нас немає перевищень будь-яких. Ми не промислова зона. Єдине, що у нас найбільший забруднювач – це подільський цемент, Понінківська картонно-паперова фабрика. Але, повірте, я спостерігаю цю ситуацію вже трошки більше як рік, ще задалеко до того, будучи в комітеті екології. Я вас дуже попрошу, ми про Понінківську трішки так, пізніше поговоримо. Добре. А зараз попрошу пані Тетяну вас долучитися. Прошу. Ну, я якраз хотіла сказати, що ми зупиняємося на одному із надзвичайно важливих питань, а саме питання збору і утилізації різних відходів, в тому числі і побутових відходів. І це є проблема всеукраїнська, не тільки Хмельницька чи міста Хмельницького. Тому правильно Тетяна Васильівна, що звернула на це увагу, тому що наш вибраний по округу, точно не пам'ятаю якому, але по центру Микола Стефанчук, на одній із своїх перших зустрічей біля будинку Вайсера 4/2, де я зараз проживаю, на моє питання, що збираються в місті робити найближчим часом, якраз сказав, що ми вважаємо, що дуже важливо вирішити питання, значить, впровадження нормальної роботи ось цього полігону твердих побутових відходів, бо це не звалище, це в принципі, воно то звалище, але має воно статус полігону твердих побутових відходів. І потрібно будувати там сміття переробний навіть, а не сміття спалювальний завод, що дуже важливо. І що в Україні ще немає такого прикладу, щоб саме переробний завод був. Є сміттєспалюваний під Києвом, там відомий, і ще там. І це буде вперше в Україні. І він збирається цьому сприяти. Ну, подивимося, чи буде так воно чи ні. А взагалі Тетяна Васильівна дуже глибоко знайома із екологічними проблемами, тому що починала вона за відділом екології. Ну, не тільки, вона і працювала в управлінні екології, правда ж, в водних ресурсах, наскільки я пам'ятаю. То вона питання глибоко знає. Ну, просто, розумієте, в нас зараз якось так зведена робота самого міністерства до певних дуже гострих питань. І системно ніхто цим не займається. Тому і особливо не звертають увагу управлінь на таку роботу, наприклад, що стосується електромагнітного випромінювання. Це дуже серйозна проблема. Ніхто цим не займається. Що стосується, наприклад, забруднення звукового, шумового, як говорив Юрій Олександрович, цим ніхто не займається. І а так можете ви цим займатися, ваш департамент, пані Тетяна? Ну, вся справа в тому, що компетенція проводити заміри, це все була колись санстанція, а тепер це Держпродспоживслужба, їх об'єднали в такий великий конгломерат. То це не ваші компетенції? Ну, звісно, що ні. Ми можемо констатувати, якщо будуть вестися моніторинг і будуть вестися заміри, і ми будемо мати цю інформацію, ми тоді активізуємося і починаємо працювати над розробкою якихось програм і так далі. Но моніторинг і ці, скажімо, ну, заміри ніхто не проводить.
Та моніторинг взагалі не проводиться, Тетяна Васильовна. Проводяться по створах, наприклад, водні ресурси. Є певні контрольні створи по водним об'єктам, по річкам. І робить їх гідрометцентр, Державна екологічна служба. Ну і відповідно той, хто скидає, наприклад, Хмельницький водоканал, він також має свої точки і він контролює, що приходить до нього 100 метрів вище, що скидає він і 500 метрів нижче скиду. Це те, що контролюється жорстко. Бо мають бути дотримані, є відповідний документ, дозвіл на спецводокористування, і там регламентуються всі ці нормативні скиди. І тому тут є якийсь моніторинг, і ми маємо ці дані. От, пані Тетяно, уточніть, будь ласка, різницю. Яка от основна така функціональна відмінність між Департаментом природних ресурсів і екології та Державною екоінспекцією в Хмельницькій області? Поясню. Коли створювався ще на початку 90-х років, був просто комітет з охорони природи. І він в себе поєднував, і потім вони переросли вже в Державне управління охорони навколишнього природного середовища, потім було радіаційної безпеки, ну, різні були трансформації. Поки законодавець не вирішив роз'єднати. Тобто, якщо установа видає дозвіл, то вона вже не може його контролювати. Виконання умов даних дозволів на викиди, на скиди, на розміщення відходів і так далі. І тому тоді вже взяли і від'єднали Державну екологічну інспекцію, якій дали повноваження контролювати саме оці всі показники. Вони планували свою роботу, але я ще хочу наголосити на тому, що моніторинг, який був запроваджений з практично з 2014-2015 року, він дав свої негативні наслідки щодо поводження підприємств, організацій, установ саме у виконанні оцих природоохоронних заходів. Вони не допускають Державну екологічну інспекцію, люди скаржаться, і виходить так, нібито керівник підприємства, будь ласка, заходьте, але стоїть на сторожі його охоронна служба, найнята по договору, не пустити, і їх не пускають. Це дуже неправильно, тому що Державна екологічна інспекція має реагувати миттєво на будь-які порушення, які вже ми спостерігали не одного разу. І як обіцяла, що ми про Понінківську картонно-паперову фабрику поговоримо, і от якраз позов Держекоінспекції Хмельницької області до Понінківської картонно-паперової фабрики у повному обсязі задовільнив Волинський окружний суд. Позов стосувався призупинення скидів у річку Хомора. Зрештою, суд прийняв рішення про призупинення виробництва. Фрагмент сюжету від наших колег від UA Волинь. Прошу. За словами учасниці громадської організації, яка приїхала до Луцька на суд із Житомирської області, впродовж кількох останніх років через діяльність паперової фабрики у місцевій річці Хомора погіршилася якість води, неодноразово тут фіксували мор риби. Ви подивіться, що тут робиться. Подивіться, що тут робиться. А тут було каміння, тут раки водилися, тут риба водилася. Упродовж 4 років тривала судова тяганина між Держекоінспекцією і фабрикою. Представник відповідача Андрій Коберський заперечував причетність товариства до екологічної катастрофи, називав позов необґрунтованим, а звинувачення безпідставними. Сьогодні суд виніс вирок. Суд вирішив позов задовольнити повністю, застосувати заходи реагування до товариства з межами відповідальності Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна» шляхом зупинення виробництва пов'язаних з киданням зворотних вод і забруднюючої речовини у водний об'єкт річки Хомора. Це рішення суду, воно не обговорюється. Займемось повним текстом, будемо тоді приймати рішення щодо подальшого скарження чи не скарження. Рішення суду для нас було дуже неочікуваним, тому що ми були впевнені, що, як зазвичай, в 99% виграє фабрика, але цей раз все-таки виграв суд наша сторона, скажімо так, постраждала сторона від забруднення, від тої ситуації, яка склалася, тому ми надзвичайно задоволені. Представники картонно-паперової фабрики подали апеляцію. Рішення поки що немає. Пані Тетяно, а яка позиція департаменту стосовно ситуації довкола фабрики? Ну, скажімо так. На початку, коли ви давали мою біографію, ви там вказали, що я закінчила інститут якраз по каналізації водопостачання. Очисні споруди – це моє рідне. І я вам говорю відповідально, як фахівець, об'їхавши зараз от стільки очисних споруд, Понінка,
не гірша і не краща в даному випадку. Я буду говорити фактами. Мене залучили, ще будучи, як я казала, від громадської ради, я працювала в комітеті з питань екології, і тоді бувший голова облдержадміністрації Лозовий Вадим Миколайович запросив, як незалежного експерта, поїхати і подивитися. І ми в серпні місяці минулого року поїхали туди, подивились. Дійсно, стан був поганий очисних споруд. Механічна очистка не задовільняла, а якщо це перший етап, вже не задовільняє, то далі вже дуже важко справлятись. Тому я там вже, ну, дехто жартує, тобі квартиру треба по нінці давати. Кожного місяця я там з директором, я або без нього обходжу ці очисні споруди, і кожен раз я даю їм якісь зауваження і так далі. Ви констатуєте якісь покращення, поліпшення? Те, що не буває такого, щоб риба гинула на території Житомирщини, а від Понінківської картонно-паперової фабрики до границі з Житомиром ні одної дохлої риби. Повірте, такого не буває. І тому, коли звинувачення давали, я давала інтерв'ю вашому каналу про те, що треба доказати дійсно, що це так є. Да, в них перевищення є, але вони не можуть призвести до загибелі риби. Це я говорю відповідально. Тому я підозрюю, що, знаючи, і колись працювала ще в об'єднанні молочної промисловості, якраз починалася тоді робота казеїнових цехів. Оці малі заводи, які від'єднувалися від великих молочних комбінатів, заводів і так далі. І вони виживали на тому, що вони почали виробляти казеїн. І оці саме оці желеподібні стоки, які показують, оце і є практично казеїнове виробництво. Ми запрошували і обстежували з житомирськими колегами управління обласної адміністрації екології. Вони приїжджали і проходили від витоку і в одну, і в другу сторону. Річка була найчистішого гатунку. І коли мені говорять, що отакі налипання на водорості отаких забруднень, ну, річку попрати не можна. Я зрозуміла. І вичистити не можна. Тому ми маємо інформацію, ну, вона неофіційна, тому що бояться про це сказати, що дане питання було використане в політичних мотивах, тому що від тієї території балотувався народний депутат, і він ініціював ці всі проблеми і питання. Я би хотіла, щоб справедливо було розглянуто. І саме головне, що коли ми неодноразово писали, я їздила в міністерство і доказувала про те, що давайте ми об'єктивно розглянемо, якщо він винен, він хай сплачує за свої понаднормативні стоки. Але такого типу стоків – це не його, однозначно. Ми почули вашу відповідь, бо вичерпали вже час. Так. Дякую вам. Ми відкриваємо телефонні лінії. Номер телефону зараз з'явиться на екрані. Попрошу вас долучатися до розмови, а поки прошу, шановні експерти, доки глядачі збираються з думками, дуже лаконічні питання, бо у нас вже більше половини часу вичерпано. Ну, я хочу згадати знову, що я вже коли в цій студії згадував Понінківську картонно-паперову фабрику за часів Радянського Союзу, якраз той період, коли я прийшов на державну екологічну службу, то було найкраще підприємство взагалі в Радянському Союзі. Ви казали, що вода була навіть чистіша, що з фабрики, у річку, і це було як прапор. І тоді скрізь, і навіть центральна преса це висвітлювала, що дивіться. Пане Юрію, будь ласка, питання актуалізуйте на сьогодні. Але, в принципі, питання таке, що, ну, це до Тетяни Васильівни навряд чи. Тут є Державна екологічна інспекція, яка має контролювати цю ситуацію. А давайте те, що до Тетяни Васильівни. Можливо, не на цю тему, на іншу. Ну, я так розумію, що Понінківська картонно-паперова фабрика, вона отримала дозвіл від попередньої служби, так, на викиди. На спецводокористування. Тобто на водокористування в них є офіційні дозвіли, вона витрум. Тобто ті документи, які вони подали, вони доказали, що вони будуть працювати в межах нормативів. От. Але, в принципі, теорія одна, цифри одні, так? А на практиці буває друге. Я дуже багато із своєї практики екологічної діяльності пам'ятаю, що дуже багато скидів відбувається саме вночі. О, я якраз хотів на це звернути увагу. Залпові скиди. Да. І тут виключено. Приїжджайте туди хоч раз в місяць. Вони добре знають, коли ви маєте приїхати. Вони собі зроблять вночі скиди. Вода собі пройде туди, і там буде вона дохнути. А тут можеш і не встигнути просто вмерти. Я хочу відразу відповісти на те, що спілкуючись оце кожен раз із активістами, які приїжджають і пишуть нам, вони самі вже чергують.
днями і ночами. То вони фіксували такі залпові сліди? Ні, от в тому то і справа, що фіксують на житомирській стороні. І я ще хочу додати до того, що все-таки на наші призиви незалежної експертизи і досліджень відгукнулися від Мінприроди і дали доручення Дністровській лабораторії, це з Івано-Франківська. Приїхали звідти спеціалісти, в них саме найновіша, найсучасніша лабораторія. Вони взяли всіх активістів Житомирської області, Понінки, там делегація була десь 15 чоловік. Результати дослідження вже є? От я вам і хочу сказати, що результати. Вони виявили два найнебезпечніших показника, це марганець був і пестицид, там я не пам'ятаю вже його назву, пестицид, який застосовується, в принципі, аграріями. Так вийшло так, що в Понінці, я не буду говорити точні цифри, але приблизно 20, Понінка 22, Баранівка 52. Так не буває, що після Понінки 22, а в Баранівці вже 52. По дорозі додали. Це знову ж таки говорить про те, що вони мають шукати активно в себе джерело забруднення. І говорять неодноразово, я не доказово, я не можу про це говорити, але потрібно вишукувати в себе, тому що є питання по Мирополю і по Баранівці, які також мають підприємства молочної промисловості, а очисні споруди під знаком питання. Дякую, пані Тетяно. Маємо телефонний дзвінок. Сподіваюсь, ви нас дочекалися. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Алло. Будь ласка, ставте питання. А я хочу спросить, мы читали, что вот работа одного энергоблока нашей АЭС продлена 10 лет, но кажется, что ее ресурс уже исчерпан. Насколько это вообще безопасно для нас, жителей города Нетишин, и в целом для экологии? З Нетішина, я так розумію. Дякую за запитання. В квітні місяці я якраз була із складом делегації від громадської ради Хмельницької області, тому що дійсно громадян Хмельницької області дуже турбує це питання. І була я потім і на громадських слуханнях щодо цього питання згоди громади на продовження роботи. Але коли ми були там, директор нам розповідав про весь хід і складний етап досліджень того саме енергоблоку щодо його продовження. І тому всі експерти, а це ж не тільки наші, воно ж йде під контролем МАГАТЕ, тому приїжджали, які там постійно знаходяться контролери, проводили ці дослідження і дійсно сказали, що можна на 10 років його продовжити. Європейська практика така, що зараз вони практично по тих, які існують, продовжують, тому що вживають дуже серйозних заходів безпеки, модернізації. І нас провели, і навіть завели в цей перший енергоблок. Ми подивилися підготовку тих фахівців, якість їх, оперативність. Я приїхавши туди, була дуже під сумнівом, але вийшовши звідти, поспілкувавшись з керівництвом, з фахівцями, зрозуміла, що там дуже високопрофесійний персонал, керівництво, і ми повірили в те, що це можливо. Це буквально ремарка, бо сьогодні на сайті ОДА з'явилася інформація, що згідно з графіком пуску першого енергоблоку Хмельницької АЕС, 4 серпня при виконанні програми пускових операцій виявлено несправність допоміжних систем генератора. І от інформація про те, що там тривають ще ремонтні роботи. Це буквально ремарочка. І прошу, маємо ще телефонний дзвінок. Слухаємо вас, добрий вечір. Доброго вечора. У мене запитання стосовно парку Мальовенка. Власне, би хотілося дізнатися, які плани пані Тетяни стосовно порядкування діяльності цього парку. І, власне, хочу зрозуміти, чи взагалі планує пані Тетяна якісь рішення про впровадження цього, подальшої реалізації цього роботи, упорядкування цього парку. Тому що новий статут в новій редакції приймали ще до створення департаменту, а зараз що? Взагалі є якісь фінансування чи... Це дякуємо за питання. Так, дуже також це було основним завданням бувшого голови обласної адміністрації розібратися з питаннями Мальованки. Дійсно, це великий ландшафтний парк, красивий. І
дійсно, щоб у 2005 році було прийнято рішення і затверджене було положення. Але там було прописано, що ще тодішнє управління охорони навколишнього природного середовища здійснює нібито контроль за його діяльністю. Ну, час пройшов, змінилося, і ми вже, користуючись тим, що зараз повноваження затверджувати положення об'єктів природно-заповідного фонду перейшло до облдержадміністрації, а саме структурного підрозділу. Тому ми на червневій сесії обласної ради вийшли з ініціативою визнати таким, що втратило чинність те положення, і буквально 21-го це було червня, а 24-го я вже своїм наказом затвердила нове положення, розроблене, яке ми попередньо погодили з обласним управлінням лісового господарства та мисливства і з самим керівництвом Національного природного парку Малеполісся. Вони його узгодили, і ми дійшли до такої єдиної думки і знайшли підтвердження це на координаційній раді з питань сприяння розвитку заповідної справи екологічної мережі нашої області. І науковці, фахівці всі зійшлись на тому, що було передано, в цьому положенні чітко вказано, що воно, керівництво передається в оперативне управління Національному природному парку Малеполісся. Що це нам дасть? Це дасть, що ми можемо тепер просити, і зараз ми готуємо всі запити і кошти будемо закладати на наступний рік для того, щоб все-таки розробити проєкт затвердження меж і не допустити ніякого втручання інших, тому що бізнес наступає, хочуть земельні ділянки, просять гірничі відводи. І обласна рада, депутати опираються цьому, підтримують нас, слава Богу, в цьому. І от план дій такий, що зараз ми очікуємо вже від Малого Полісся інформацію, скільки це буде коштувати розробка даного проєкту, і будемо робити бюджетні запити на фінансування на наступний рік. Продовжуємо наш ефір. Координатор Центру ЮА і руху «Чесно» Олег Черненко проаналізував вашу, пані Тетяно, декларацію. Дивимось. Загалом переглянув декларацію Тетяни Васильівни. Декларація більш-менш стандартна, як в чиновника. Єдине, що у 2017 році, у декларації 2017 рік вказана земельна ділянка площею 700 квадратних метрів, але не вказана зовсім вартість її на момент набуття. Також є питання до доходів попередніх, тому що Тетяна Васильівна володіє досить дорогою автівкою, там і вартість майже в 13-му році склала 300 до 300 тисяч гривень, а хоча зараз її заробітна плата за останній рік, за 18-й рік, в середньому за місяць 5900. Ну, не без того, що є там ще дохід від дивідендів, є пенсія, але все ж, ну, це досить дороге авто, і яким чином вдалося раніше заробити, напевно, що не на держслужбі вже, а на автівку. Давайте, можна дуже коротко. Ну, я працювала в приватному підприємстві зі своїм братом, тому він був в Білорусі, в Москві, і тому було прийнято рішення, коли він приїжджає, ми купили цю машину спільно. То це було в той час, коли ви працювали? Так. Я була директором даного підприємства, ми працювали над екологічними проєктами, в нього були великі плани, але в зв'язку з тим, що він був, він білорус, і тоді почалася фактично ці наші події, ми з ним домовилися, що я призупиняю цю діяльність, закриваю фірму і не буду цю співпрацю робити. Зрозуміло, а вартість по земельній ділянці? З 2006 року я стояла на черзі в міській раді на отримання цієї ділянки, і от в 17-му році її надали. Все зрозуміло, маємо ще телефонний дзвінок, і останній на сьогодні телефонний дзвінок, прошу. Доброго вечора. Добрий вечір, будь ласка, ставте питання. Ми слухаємо вас, говоріть. У мене питання до пані Тетяни. Я написала заяву до департаменту, де ви директор, стосовно включення земельної ділянки в торги. Отримала відповідь, що після затвердження земельної ділянки на комісії мене повідомлять про результати, чи затверджено та включено це в торги. У мене запитання, ви теж уклали договір з Каратом? І взагалі, яким чином ви відбираєте ліцитатора? Дякую за вашу відповідь.
Зрозуміло. Дякую. Якщо вам обіцяли, то відповідь буде надана після прийняття, тобто підписання розпорядження голови обласної державної адміністрації про затвердження цих ділянок як лотів. Тому комісія відбулася, протокол ми підписали, передали, і зараз іде якраз процедура погодження і підписання даного розпорядження, після якого ви будете поставлені до відома, чи включена, чи не включена. Ви не сказали конкретно, хто, бо комісія засідала неділі, напевно, дві назад, я не скажу точно. І, відповідно, після того був написаний відповідний протокол, і там 12 ділянок увійшли, і це такий для нас так само новий досвід. Щодо карату, договір у нас з ним не дієвий, тому що обласна адміністрація надасть нам тільки повноваження щодо ліцензіата. А ми з ним почали співпрацю, тому що він до нас звернувся офіційно листом, що він може нам надавати ці послуги. Тому для мене особисто абсолютно все одно, хто це буде робити, якщо це буде чесно, прозоро, і люди, ті, які очікують дані документи, будуть їх отримувати в законному порядку. Дякую. Шановні експерти, прошу. Тетяна Васильівна, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з планами добудови 3-го і 4-го енергоблоку АЕС? Після того, так як нам говорив директор, що після того, як вони повністю пройдуть процедуру оцінки впливу на довкілля і погодження остаточне продовження терміну цього першого енергоблоку на 10 років, тільки тоді вони будуть мати право ініціювати продовження. Звісно, що вони зацікавлені в тому, щоб це було, і я так бачу, посили від державних структур і від наших найвищих посадових осіб, в крайньому випадку, до цього, побачимо, як буде далі розвиватися події, але були схвальні позиції. Мене єдине, що турбувало, чи вистачить позиції? Схвальні позиції з керівництва держави були. Ну, з да, тому, що це і саме підприємство, і мешканці самого Нітішина розуміють, що це розвиток їхнього міста, і вони хочуть працювати і мати робочі місця. Тому в цьому плані ми будемо бачити, це не повноваження абсолютно обласної адміністрації, це виключно вже йдуть на рівні міністерств, Кабінету міністрів, вирішення цього питання. Звісно, що громада повинна висловлювати, тому я вважаю, що правильно прийняті закони у нас про стратегічну екологічну оцінку, про оцінку впливу на довкілля, де основним позивом було цих всіх законів ознайомлення громадян, щоб громадяни знали, що їх очікує, вони мають висловити свою думку, врешті-решт запротестувати чи по-іншому якось. Дякую. Я прошу вибачення, я хочу звернути увагу, що багато що зробила наша Всеукраїнська екологічна ліга, в тому числі обласна організація Всеукраїнської екологічної ліги під керівництвом Міронової Наталії Геннадіївни для того, щоб був створений окремий департамент екології, про що сказала на початку Тетяна Васильівна. В свій час була невеличкий круглий стіл в Національному університеті, куди приїжджала Тимочко Тетяна Валентинівна, керуюча нас Всеукраїнською екологічною лігою, і де ми наголосили на тому, що це зовсім неправильно, що створили об'єднаний ось цей департамент, в якому там і ветеринарія, агропромисловий, але туди входило управління екології, департамент екології. Так, їх туди долучили. Так ось Тетяна Валентинівна особисто разом з Наталією Геннадіївною кілька разів заходили до тодішнього керівника обладміністрації. Як його прізвище? Корнічук. Ні, Тетяно, вибачте, будь ласка, зрозуміло, департамент вже повернувся, він є знову. Ви повинні зрозуміти, що екологічна ліга, на мою думку, тепер найбільш дієва екологічна організація в Україні, вона це зробила. І плюс, ми категорично проти добудови енергоблоків саме на Хмельницькій атомній електростанції, так само, як і на інших існуючих атомних електростанціях України. Я вам дякую. Вашу позицію почули. Багато у нас ще залишається невикористаного матеріалу, але попросимо ще телефонний коментар. Ми записали від Григорія Сагайдака, він зараз керівник обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок, а був керівником департаменту, який нині очолює пані Тетяна, то було на початку 2004-2010 роки, якщо я не помиляюся. Прошу питання.
стан очисних споруд на території області і перспективи будівництва і реконструкції очисних споруд. Природозаповідний фонд області, стан та перспективи розвитку заповідних об'єктів на території області. Я на увазі маю розвиток заповідної справи на території Хмельницької області. Як в перспективі планується розвивати заповідні об'єкти? Як виносити межі в натуру цих об'єктів? Заповідання. Першу частинку ми про очисні споруди все ж таки говорили. Давайте про заповідний фонд, але в хвилинку вкладіться, тому що лишилися дві. Так, я тільки хочу додати до того, що про мальованку я розказувала. Також ми вже положення переглядаємо по інших об'єктах, а об'єктів 522 на території Хмельницької області. І зараз ми готуємо пропозиції щодо заповідання Гусикової гори площею майже 97 гектарів. Це в Городоцькому районі, і йдуть зараз всі погодження для того, щоб ще збільшити наш природозаповідний фонд. І звісно, що ми вже будемо іти відразу, йдемо до створення, відразу проєкт організації, проєкт землеустрою, щоб вже йшло від початку до кінця, і щоб використати наші кошти природоохорони саме на цю мету. Пані Тетяно, у нас лишається ще досить багато запитань у мережі Facebook. Ми вже не будемо зараз приділяти їм час. Є, наприклад, голови громадської організації «Регіональний екологічний центр» Анни Побережної 5 питань, ну, у решти там по 2, по 1. Я вас дуже попрошу надати відповідь уже в мережі Facebook. А зараз прошу пана Юрію ще дуже коротке запитання для того, щоб пані Тетяна встигла відповісти. Коротке запитання. Тут дуже шкода, що так час летить. Мене багато турбує з того, що можна було б обговорити сьогодні. По-перше, мене турбує, от ми зациклились там, яка машина, який дом, чи ще ми там яка ділянка. В той час, коли людина сидить з багажом екологічним, яка може дати аналіз ситуації і перспективи, які нас чекають. Так? І як ми будемо оту угоду виконувати в межах Хмельницької області, асоціації, там дуже великий розділ екологічний, він ділиться там на напрямки, і терміни, так, і терміни там проходять, то я би хоча б хотів почути, ну я так знаю, як воно робиться, що чи долучена от саме департамент Хмельницької обласної адміністрації до цього процесу всеукраїнського, значить, впровадження тих всіх нормативів. Вже Тетяна Васильовна зачепила це так краєшком питання, значить. Ну, якщо 20 секунд, будь ласка, вкладіться. Обов'язково. Якщо розробляється стратегія розвитку області, ми обов'язково приймаємо участь там. Зараз буде цей регіональний план управління відходами. Найважливіший документ, я вважаю, зараз із новітніми, тому що йде зміна законодавства. Не буде відмінений закон України про відходи, має бути закон там про специфічні, тобто буде повністю нове законодавство, яке прийдеться імплементувати, а це дуже величезна робота. Тому ми надіємося, що все-таки оці європейські директиви ми будемо втілювати в життя. Ну, і, звісно, будемо спрямовувати свої зусилля із залученням громадськості обов'язково. Дякую вам, пані Тетяно, і вам, шановні експерти, дякую. Час нашого ефіру добіг кінця. Дякую всім, хто дивився і долучався до розмови. Усім гарного вечора. Нехай щастить.